Свій 5-й день подорожі ми розпочинаємо з кемпінгу біля озера Борачко. Далі вирушили до каньйону, який вже бачили і показали вам. Так, той самий каньйон, де наш дрон зазнав аварії на околиці села Лукомір. Але тепер ми хочемо відвідати іншу сторону цього каньйону. Невеликий переїзд асфальтними дорогами, і ми знов виїхали в гори. Дорога не складна, гравійно-кам'яниста. Подекуди круті підйоми. Лісової рослинності нема, але пейзаж від цього не став менш вражаючим. Проїхавши кілька кілометрів, ми виїхали на гірський траверс, з якого одразу відкрились фантастичні види на гілки каньйону. Дорога неймовірно мальовнича, круті підйоми і серпантини, які проходили повз пасовища худоби та кошари місцевих пастухів. Що? Де ми були? Там Лукомір, Ага. там переїхали, там спустились серпантин, Я не встигаю. там барана бачили, Ага. там спустились серпантином. Ага. Перед тим там вон німців бачили, Ага. наглих. Туди їздили в долину, Ага. там спустились, туди по дорозі спали. Тут можна поїхати на Мостар напряму горами, але ми їдемо туди, на Чорногорію. Все понятно, все понятно. Перш ніж вирушити в потрібному напрямку, ми вирішили розвідати дорогу для наступної нашої подорожі. І проїхавши кілька кілометрів, ми натрапили на фантастичний каньйон. І зараз ми його вам покажемо. Високі та круті скелі, дерева різних порід, які ростуть на цих скелястих схилах, глибина каньйону, тиша і звуки природи вразили нас і відклали цю місцевість в нашій пам'яті надовго. Обов'язково повернемось сюди.
Після 30-хвилинного милування каньйоном ми вирушили мальовничою дорогою в напрямку гори Баріце. Це одна з найвищих вершин Боснії і Герцеговини. Частково наш маршрут проходив асфальтною дорогою. Але ця дорога – це щось неймовірне. Підйоми та спуски, звивисті серпантини, неймовірні гори та скелі навкруги. Тепер ця дорога входить в наш топ найгарніших асфальтних доріг разом з Трансфагараж та Трансальпіна. Нива, крокодил. З'їхавши з асфальтної дороги, ми вирушили до нашої цілі – місця сьогоднішньої ночівлі – гори Баріце, висотою 2062 метри. Маршрут проходив лісом і після підйому вивів нас на полонину, з якої нам відкрились вершини гір – Баріце, Опал'єні Кук та Мала Чаба. Діставшись до місця кемпінгу, ми, як завжди, організували свій побутовий простір, смачно поїли і милувались заходом сонця та природою навкруги. Знов ранок. І як вже стало традицією в цій подорожі, він був неймовірний. Схід сонця в цій місцевості просто фантастичний. Ранній спів пташок, гори, які переливалися в проміннях ранкового сонця, створили неймовірну атмосферу до нашого сніданку і ранкових звичних нам процедур. На кшталт пакування авто нашим кемпінг-спорядженням.
Вранці ми ще трохи поїздили в місцевих лісах. І коли наш маршрут вперся в ремонт водопроводу на лісовій стежці, так, саме ремонт водогону в лісі. Скоріш за все, це водопровід, який вели в місцеве селище з гір. Тому ми вирішили поїхати знов асфальтом. Але недовго. Ми швидко переїхали в потрібну нам місцевість, з якої ми мали потрапити до гірського озера, яке ввечері напередодні ми вирішили відвідати. Взагалі, частенько наші глядачі й друзі питають, як ви плануєте маршрут. І тут я вам відповім, буває по-різному. Деколи я його пропрацьовую заздалегідь, але в цій подорожі все відбувалось по ходу. Ніва і ДФМ. І знов ми на бездоріжжі. Температура повітря цього дня була біля 35 градусів Цельсія. І в таку спеку, і в даних пейзажах нам періодично здавалось, що ми десь на дикому заході. Люди нам не зустрічались, а ось корови та телята, які то й діло, що бігали полониною, нагадували нам стадо диких бізонів. За кілька кілометрів ми доїхали до гірських масивів. Температура повітря стала помірною. Дорога трохи цікавшою, в нашому розумінні, і пейзажі більш гірськими. Після ряду крутих спусків та підйомів ми доїхали до долини між двома скелястими гірськими масивами. І цей останній кілометр до озера вразив нас найбільше.
Наближався вечір, і нам потрібно було шукати місце під кемпінг. Так, ми могли залишитися тут, але вирішили ще проїхати кілька десятків кілометрів до планованого на завтра підйому в гори, неподалік Мостару. Проїхавши кілька десятків кілометрів бездоріжжям, ми виїхали на дорогу, яка на мапі відмічена як повноцінна дорога і мала бути асфальтною. Назва цієї дороги Р-433. Виявилось, що це гравійна дорога, яка проходить серед долин та скелястих гір. Відсутність асфальту зробила цю дорогу абсолютно пустою. Ми зустріли хіба кілька автомобілів на ній. Сподіваюсь, що вона ще довго буде без асфальту, тому що це її робить тихою, спокійною і автентичною. Ранок 7-го дня почався неподалік неймовірної стіни із скелястих гір. Поснідавши і зібравши речі, ми поїхали далі, в бік гори Брасіна. Це досить популярна вершина через те, що до неї є досить непогана і мальовнича дорога з Мостару. Але ми, як зазвичай, вирішили піднятись іншим маршрутом. Наша нитка маршруту пролягала через ліс, і час від часу нам відкривався вид на так звану стіну висотою понад 1700 метрів, яку неможливо побачити, підіймаючись зі сторони Мостару.
Дорога в лісі кам'яниста, але остання частина підйому приготувала нам можливість зробити авто брудним. Виїхавши на висоту 1500 метрів, ми традиційно випили каву і помилувались панорамою з висоти. А далі ми вийшли на основну дорогу, яка привела нас на вершину гори Брасіно висотою 1897 метрів.
Тут ми закінчили нашу подорож Боснією і Герцеговиною. Ну, точніше, її дику частину, так як ми вирішили ще відвідати стародавнє місто Мостар перед дорогою додому. Дякуємо, що ви з нами, підписуйтесь і дивіться нові відео.